Ну, Леонід Макарович – це людина двох епох. Це епохи так званого соціалізму, періоду Радянського Союзу із його тоталітарною владою, і епоха останніх національно-визвольних змагань, тобто так. Періоду, коли відновлювалася українська державність. Тому у його постаті, в його діяльності можна багато чого знайти, як із тієї епохи, так і з цієї епохи. Але все-таки це, якщо характеризувати його дуже коротко, то ревностного комуніста та епоха із нього не виробила. Комуніста переміг українець. І тому Леонід Макарович зробив великий внесок у відродження української державності. І я борця за українську державність на початку 90-х років, він і буде зафіксований у нашій суспільній свідомості. Продолжим практику, продолжим общение на русском. Все-таки скажите, пожалуйста, ну вот мы как раз анализировали с Питером то, что он был очень неоднозначным человеком, талантливым, харизматичным, но очень неоднозначным. И вот, знаете, было ощущение в нем игры, что он играл как актер, он был, безусловно, хорошим актером. Как вам кажется, все-таки в 91-м году это были его искренние убеждения, когда он решил стать на сторону борцов за независимость Украины? Или это была игра? Он просто понял, что у него история ему не оставила другого выбора. Я думаю, що він визначився значно раніше. Уже тоді, коли йшли дебати із Народним рухом України, коли фундувався Народний рух України, коли він представляв Центральний комітет комуністичної партії у цьому діалозі із тодішньою опозицією, саме тоді він зрозумів, що уже комуністична епоха добігає кінця. І він зрозумів, що гряде інша епоха, епоха боротьби за незалежність України. Я з ним часто розмовляв на цю тему, і одного разу він мені розповів, коли відбулося усвідомлення саме того, що Україна буде незалежною державою. Це 21 січня 1990 року, коли був ланцюг єднання між Іваном. Тоді Леонід Макарович у спортивний костюм сів у свою Волгу і проїхався біля цього ланцюга у бік Житомирської траси. І коли він побачив, як багато людей вийшло на цей ланцюг з Луки, коли він побачив море синьо-жовтих прапорів, а тоді комуністична партія протидіяла цій акції, тоді забороняли матерію синьо-жовтих, не дозволяли вивозити людей на дорогу автобусним цим організаціям. Багато чого робилося в той час. Тоді він зрозумів, що все, уже йде нова епоха. І я думаю, що він от саме з усвідомленням того, що буде Україна незалежною державою, діяв. Але з іншої сторони, у нього було така інтуїція, дуже глибока інтуїція. І я думаю, що багато моментів, багато рішень, при багатьох рішеннях він керувався не тільки усвідомленням ситуації, а він керувався саме своєю інтуїцією. Саме інтуїцією. Тому я не міг би сказати, що це була гра, це була така діяльність у дуже суперечливий період, коли перехрещувалися дуже багато площин, коли ще не ясно було, що ж буде на виході. І він все-таки цей курс на незалежність тримав. Він не примкнув так щільно до ортодоксів, комуністів, а він все-таки більше схилявся до того, що треба боротися за незалежність України.